У нашому районі продовжують спалювати сухостій. Яку шкоду несе цей злочин проти природи, дивіться у сюжеті. Осіння пора – це час, коли мешканці району найбільше спалюють сухостій. Такий злочин проти природи наносить неабияку шкоду, і хоч представники ДСНС неодноразово закликали цього не робити, люди надалі продовжують свою справу. На жаль, часто є випадки, коли паліє згорають під час спалення сухостою, але біда нічому і нікого не вчить. Ми вкотре просимо і звертаємося до мешканців не палити сухостій, а компостувати його. Бережіть не лише своє здоров'я, а життя оточуючих. Особливо думайте за тварин, які найбільше потерпають від цього. Сергій Нікишин, телеканал BrodelMine.